по соку бачили, ось надавлюю, по соку можна давити фреш, дуже соковитий, по смаку дуже класний. Ну що, я думаю, що треба саджати по-любому. Усім привіт! Сьогодні в нас 19 липня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Усім привітання з Полтавщини. Оце, друзі, хочу вам показати перше сигнальне подоношення нового сорту в моєму саду, персика американської селекції середньо-раннього терміну достигання під назвою Герміона. Сорт дуже гарний. Оце пробував два плоди. Смачний. М'якуш біла. Зараз хочу з вами продегустувати, проміряти цукор і побачити, яка вага. В описі пишеться, що цей сорт може бути і по 250, і по 300 грамів. В мене перше сигнальне подоношення. Ну, звісно, таких розмірів не буде. Але в слідуючих роках подивимось, як він буде себе показувати. Тут зачепилось 6 або 7 персиків усього. Давайте зараз обірвемо. Дерево повинно вийти в силу, щоб показати свій розмір. Так. Це такі, вони пахне от чисто персиком таким. Клас. Запах не передати. Якби камера передавала смак і запах, то це було б щось. Так. Ну гляньте. Гарний. На сонці такий червоний рум'янець повністю. Тут трохи черенків, то затінений, то не так сильно окрасився. Забарвився, точніше. Але в описі пишеться, що дуже гарно він забарвлюється на сонці. Ну, побачимо в слідуючих роках. Зараз йдемо дегустувати. Так, друзі, давайте побачимо, яка вага. Чесно кажучи, сигнальне подоношення – це зовсім не показник. Так. По великому рахунку, його зовсім не треба було залишати ні одного плода. Але цікаво було перевірити сорт, ну і скуштувати, попробувати. Той залишив. Ну, на перше сигнальне вага отака. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Колеги казали, що 200-250 грамів це легко цей сорт видає. Коли війде повністю в подоношення. Так. Сигнальні. Я бачу, що ніхто ніколи на ваги не кладе. Кажуть, або забули ваги, або приблизно знаємо вагу. Так, ну дивіться. В сигнальні плоди приблизно йдуть 100-130 до 150 грам максимум. М'якуш білосніжна. Ось, дивіться. Соковита, дуже соковита. Має просто якийсь такий безподобний запах. От ти нюхаєш, це просто якийсь капець. Просто запах такого персика-персика класного. Так, не можу, будемо дегустувати. Ай, дегустувати, треба ще з вами проміряти цукор. Що ж дегустувати? Так, давайте зараз. Бо і забуду. Аж цікаво. Що тут покаже у нас? Так, ну 13. 13 брікс. Ну, а що ви хотіли? Йдуть дощі. Якби дощів не було, то показала б, я думаю, 15, можливо, 16. Так, давайте дегустувати. Клас. Який же він смачний. Просто, друзі, нема слів. Смак бездоганний, персиковий, солодкий, є маленька кислинка, є маленька гірчинка, дуже маленька. Я не полюбляю зовсім, коли персик гірчить. Ну це, воно все так збалансовано, що просто, ну клас, клас. Дійсно смачний сорт. Оця кісточка, бачу, не відділяється. Або відділяється дуже погано, але я б сказав, що ні, не відділяється.
По соку бачили, ось надавлю. По соку можна давити фреш, дуже соковитий. По смаку дуже класний. Ну що, я думаю, що треба саджати по-любому цей сорт. Класний. Якщо буде у нього розмір такий, як кажуть колеги, по 200-250 грамів на цей час це буде клас. З таким смаком, з такою гарною м'якушу. Дуже гарний, класний. Хто вирощує його, можете відписатись, сказати свої враження про цей сорт. Буде цікаво. Ну і так само сказати, в якому регіоні ви його вирощуєте. Так, всім дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.